Усім привіт! В ефірі знов програма «Next» та я її ведучий Віталік Шишарін. Кожного разу ми намагаємось обирати найцікавіші теми та підіймати актуальні питання. А їх у нашому житті стає все більше. Тож сьогодні планується не менш корисна дискусія. Говоримо про тварин та їх господарів. Як поводитись з цими пухнастиками? Хто піддається дресируванню? А для кого потрібен особливий підхід? Про це та інше розкажуть гості студії Валерія, Валентина Кушніренко, діючий спортсмен та тренер, та наш особливий гість Тіса. Тіса, голос? Голос. Голос. Привіт! Вітаю вас. Що ж, Валерія, розкажи, в тебе якісь проблеми з твоїм улюбленцем, я знаю, так? Так. А хто в тебе взагалі? Мою собаку зовут Арчик. Йому 11 місяців. Діло в тому, що моя собака любить часто погрізти диван, пособирати всі тапки, понадгрізати. Ну, йому, походу, так подобається. Ще він любить кусатися. Угу. Вот, це мене роздражає більше всього. Тобто він робить шкоду в домі, так? Так. Да. А як думаєш, що може бути причиною такої поведінки? Може, йому щось не подобається? Ну, я думаю, що йому просто мало часу уділяємо, так як я вічно либо на роботі, либо в школі, либо чим-то зайнята. Мама теж вічно на роботі, і молодша сестра, ну, вона не буде вигулювати собаку, угу. І я думаю, йому не вистачає уваги. Валентина, розкажіть, як давно ви займаєтесь собаками і розкажіть докладніше про свою діяльність? А, ну, у мене Тіса вот появилась в 2010 году. Мы с ней пошли к кинологу, к нашему Криворожскому, к Марине Павловой, и занимались бытовой дрессировкой. А потом я узнала, что есть разнообразные виды спорта с собаками, и я ушла вот именно в спорт с головой. Мы, на данный момент мы занимаемся agility, dog-pooler и dog-frisbee. Клас. А от у вас тільки одна собака або ще є декілька? Ну, у мене вдома три тер'єра. І плюс у нас в місті є, ну, ми створили таку спортивну організацію «Шалені пси». Угу. І к нам приходять дуже багато різних собак. Тому я займаюся багатьма собаками. Круто. Тобто ви прям такий в Кривому Розі двигун ось цієї діяльності, так, із собаками? Так. Клас. А як ви гадаєте, що може бути причиною того, що от у Лєри якісь проблеми з твариною з її? Ну, собаку потрібно нагружати як фізично, так і умственно. Угу. От тому немає нагрузки, і от тому собака починає робити шкоду. Тобто можна просто грати з нею більше, так? І вона вже може і не буде, так? Понимаете, не просто вот играть, а нужно именно разучивать какие-то трюки с собакой, учить что-то новое. Когда собака вот занята именно умственно, она очень устает. Когда я со своими собаками что-то учу новое, ну, разучиваем новый трюк. 15 минут, все, и собака устала. Вот реально, она поработала мозгами, она устала. Ну и это также тренировки, вот тот же дог-фрисби. Это, да, собака за 20 минут просто выматывается вообще. Поэтому мы работаем по чуть-чуть, 5 минут поработали, немножко отдохнули. Потом делаем еще подход. Ну, хорошо заниматься спортом, хорошо работать с собакой умственно. Ну, я гадаю, користь не только собаке, а и тренеру, так, обязательно, людині. Обязательно. Активный способ життя, так? Лер, а чи намагалась ти дресирувати свого улюбленця? У мене були попытки, ми ходили к кінологу, і я старалась, але так як у мене времени нет практически, то все как бы безуспешно. Зрозуміло. А чи є в тебе ще домашні тварини? Да, у мене дуже багато животних. Так як я живу в собственном домі, я можу собі це дозволити. У мене дуже багато котів, у мене їх 5 штук. Ого! Это все мальчики, слава богу, потому что если были бы девочки, было бы еще больше. На опыте проверено. Потом, у меня много собак. У меня 3 собачки есть. У меня есть попугайчики, крысы, кролики, рыбки. Я бачу в тебе что-то с рукой. Это, случайно, не тварины твои? Нет, это я по глупости занималась спортом. В нашій гості, скажімо, традиційні тварини. Але давайте дізнаємось, яких найнебезпечніших, найкрасивіших та найекзотичніших тварин заводять люди у себе в домівках. Наша постійна рубрика «КЕП». Увага на екран!
Забудьте про собак, котів та рибок. В сучасному світі вам не обов'язково ходити до зоопарків, щоб побачити екзотичних тваринок. Адже, ймовірно, щось дивне житиме у вашого сусіда чи друга. Коли більшість людей чує слово «екзотичний», то думає про щось дике та небезпечне. Насправді, поняття «екзотичний» стосується тих видів, що не є характерними місцевості проживання власників таких тварин. До вашої уваги топ екзотичних домашніх улюбленців, що можна зустріти в домах українців. Капібара – це найбільший гризун у світі. Вони живуть в Південній Америці. Людям подобається утримувати капібар вдома, оскільки вони розумні, грайливі та соціальні тварини. Лисичка – феник. Ці вухасті створіння проживають на півночі Африки. Є одним з найпопулярніших домашніх улюбленців. Відносяться до собак, але мають характер котів, оскільки сплять більшу частину доби та можуть бути навчені ходити на лоток в туалет. Саймірі – один з наймиліших представників екзотичних домашніх тварин. Вони не дуже великі, однак веселі, грайливі та енергійні. Мають найбільший розмір мозку в порівнянні з іншими приматами, отже їх можна дресирувати та привчати. Валабі схожі на кенгуру, але менші за розміром. Їм потрібен простір та власна територія. А також усі тварини потребують багато уваги та вашого часу. Тож, спершу ніж заводити екзотичного улюбленця, слід переконатися, чи зможете ви забезпечити його усім належним. А ми продовжуємо. Валентина, розкажіть, взагалі, як знайти підхід до тварини, до своєї? Ну, у меня это довольно-таки очень легко получается. Я очень эмоциональный человек, а собаки, они очень чувствуют и читают язык нашего тела, наши эмоции. Поэтому у меня вообще никаких сложностей нет, ну, по крайней мере, пока не возникало. А от чи дійсно собаки легше піддаються тренуванням, аніж інші тварини? Я не могу ответить на этот вопрос. Я больше никого не дрессировала. Ага. Вот. А вообще, даже вот взять две разные собаки, и процесс дрессировки происходит по-разному. Угу. С одной собакой можно выучить один трюк буквально за 5 минут, а с другой собакой тот же трюк можно учить неделю или две недели. Каждой собаке свой подход. А може це залежить від породи або віку? Ні? Ну, звісно, краще починати займатися собакою з раннього віку. Взагалі собака займається, як тільки вона з'явилася в домі, зі щеночка. В перший же день ми об'ясняємо собаці якісь правила проживання в домі, що можна, що не можна. Учимо першу команду глазки, це щоб собака вміла концентруватися на хазяїні, дивитися йому в глазки. Самое простое вот с первых дней. Если мы начинаем работать со щеночка, с собакой, то собака привыкает работать, она уже знает, что сейчас мы будем что-то учить новое, и они любят очень учить что-то новое, они любят познавать, любят угождать нам. А вот яку б ви пораду дали Валерії? Або ж всім, хто завів собаку в домівці своїй? А первым делом обязательно идти к кинологу, заниматься бытовым послушанием, чтобы с собакой было комфортно жить. Вот. А лично Валерии открывайте YouTube. Там есть очень много ссылочек, где подробно описывается, как учить там какой-то трюк. Вот. И начинаете заниматься с собачкой ну, какой-то такой вот спортивно-трюковой дресировкой. А можете приходить к нам в шалені пси і займатися аджиліті, фрізбі, догпулер. Ми будемо вас учити. Три основні поради, коли тварина з'явилася в домівці. Ну, саме людина, що повинна робити? Установити контакт з собакою. Взяти собі в правила ніколи не бити, не ругати собаку. Це взагалі ісключено. І займатися з кінологом. Ну, тобто, можна так сказати, що собака – це як дитина? Да, так, однозначно. Слухайте, на це було просто безглуздо вас запросити із собакою і не попросити вас щось виконати. Можете щось нам показати? Можем, таке крутезне? Да. Чисто, чисто. Давай. Кисульчик. Покажи, Юла. Юла. Юла, Юла. Давай, давай, давай. Давай, Юла. Ні, тис, Юла.
Юла, Юла, да, кружись, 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 да, в другую, в другую, в другую, в другую, в другую. Иди сюда, молодец, бэк, бэк, бэк. Бежать, кувырок. Да, браво, супер, лови, да. Тисёна, иди топи, топи, да, топи. Хорошо, молодец, топи, отлично. Валентина, а які є методи дресировки? Можливо, ви якісь методи свої власні використовуєте? Є різні методи дресировки. Є метод положительного отрицательного підкріплення, є метод фізичного воздействия, є оперантне обучення. Ну, ми більше всього використовуємо метод положительного підкріплення. Що це за метод? Это я работаю с собакой на поощрение. Поощрение голосом или лакомством. Угу. Ну, мы бачили, так, за їжу. Так. Що ж, а от як це можна заохочувати голосом? Що це таке? А я вже говорила, що собаки очень чувствуют наши эмоции. Угу. И я всегда очень бурно их хвалю. Тем более, вот, когда мне нужно похвалить, когда собака очень далеко от меня, и я прям буквально кричу: «Да, молодец!» И они очень радуются, они знают, что вот они заслужили похвалу. Тобто, як, ну, як мама хвалить свою дитину, так? Так, так. А як вони реагують на негативні слова? Чи ви їх не сварите? А, ну, не буває такого, що собаку не поругаєш. Не буває повністю безконфліктної дресировки. Звісно, ругаю іноді. Чуть-чуть стоїть повисити голос або сказати, ну, другої інтонації. Вони тут же піджимають хвост, опускають уші, обіжаються страшно. Тому я стараюся це використовувати як можна реже. Лєр, от ти казала, що ти ходила зі своєю собакою до кінолога. А от що робити, ну це вам загальне питання і вам, Валентино, що робити людям, яких немає можливості до кінолога завітати, сходити? Інтернет, помощь, Ютуб. Угу. А які команди ви вивчили у кінолога там? Сидеть, лежать. Ну то і саме банальне, то сидіти, базові, лежать, так? Да, голос. І як, ти їх використовуєш в житті повсякденному? Да. Ну як часто? Ну тобто ти просто цей, ну можливо там, знаєш, принеси мені газету, будь ласка, або ж це просто як ігра у вас така? Я використовую ці команди по мірі надобності. Валентино, як ви гадаєте, кажуть, що собаку приручила людина найперше. Як ви гадаєте, чи це правда? Ну, я достовірно не владію такою інформацією, але думаю, так. Да, тому що все-таки собака – лучший друг чоловіка. Які дослідження не проводь, але встановити втрачену історію дуже складно. Що ж, може послухаємо наших експертів? Якщо б їм під силу було б приручити будь-яку тварину, хто б це був та чому? Рубрика «Що якщо» до вашої уваги. Если бы я могла приручить любое животное, я бы приручила дракона, потому что люди давно мечтают летать, и хоть и изобрели самолеты уже, но все равно летать, когда тебя обдувает ветер, это совсем, наверное, другие ощущения, и мне бы хотелось это попробовать. Именно льва, потому что в детстве очень много раз смотрела «Хроники Нарнии», и вот прям, не знаю, мне так нравилось. Лису, ну, они такие... Ну, милые, рыжие, хорошие. Я бы приручила, наверное, почти всех животных, потому что каждому животному нужна защита и ласка. Честно говоря, мне очень нравятся попугаи. У меня было два попугая, ну, к сожалению, их уже нет, но мне просто очень нравятся эти животные, они спокойные, вольные. У меня было два попугая, Глаша и Гоша. Ну, у них постоянно какие-то семейные отношения были, выясняли, и просто интересно за ними наблюдать. Лань, потому что они, мне кажется, очень грациозными. Я, когда ходила в зоопарке, они меня очень привлекали, и первое место, куда я бежала, это к ланям. И вообще, насколько я знаю, их достаточно легко приручить. Они едят с рук человека, даже в дикой природе. Они мне очень симпатизируют, и мне кажется, что это символ какой-то грациозности и нежности. Медоед. Такой маленький зверек, который обитает в основном в широтах южных. Почему? Да потому что он может спокойно разогнать прайд львов. Он очень маленький, но при этом его все боятся. Я бы лично не стал приручать новых животных, так как уже люди приручили довольно много животных. И я бы постарался относиться бережно к тем животным, которые у нас есть. Создать более удобные условия среды для них, чтобы они чувствовали себя комфортно. Thank you.
продовжуємо нашу розмову. Валентина, розкажіть, чому ви прийшли сьогодні саме з тісою? Адже ж у вас є ще інші тварини. Тіса – самая уравновешена і спокійна собака. Самая молодая собака, она, наверное, знает больше всего трюков, но она такая дзыга, она бы так спокойно себя в студии не вела. Зрозуміло, вона її рознесла, так? Да. Клас. А от чи є у вас якийсь улюбленець один? Ну, тобто, зрозуміло, що все одно, а комусь уваги більше? Не знаю, я їх всіх люблю, троїх, ну, наверное, більше всього... такой, как бы я бы сказала, даже, наверное, материнской какой-то любви я чувствую к дочери Тисы. У нее был один помет, и вот Лушечка, она была самая мелкая в помете, она очень плохо набирала вес у меня. И я вот, получается, с ее рождения очень сильно заботилась о ней и привязалась к ней. Вот, наверное, средняя собака. И она тоже отвечает мне такой же любовью. Она страшно, она безумно меня просто любит. А вот Валентино, кажуть, що тварини та її господар дуже схожі, ну, за характером. А чи знаходили ви щось таке? Схожі ви з тісою? Наверно, да. Мы очень любим спорт, мы очень любим активно проводить время. Мы очень эмоциональны, и я, и тіса. Поэтому, я думаю, да, мы очень похожи. А от які породи краще всього піддаються дресируванню? Вы знаете, я вообще была влюблена в терьеров и думала, никогда не променяю терьеров больше ни на какую собаку. Ну вот к нам совсем недавно пришли на занятия с очень маленькой собакой до 5 килограмм папильон. И я влюбилась в эту собаку. Она очень умная, она легко поддается дрессировке. И вот все трюки, которые знают мои собаки, уже умеет. И это малышечка, совсем собачка. А вот у Леры, ты сказала, яка в тебе хаски. Что вот можете сказать про хаски? Можливо, є якісь особливості в дресуруванні з ними? Чи ви не можете сказати? Могу сказати. Розкажіть, будь ласка. Про хаски можу сказати. Є таке мнение, что хаски – это не апортировочные собаки, они занимаются обычно ездовым спортом. Мне повезло познакомиться с одним очень активным хаски, это было 7 лет назад. Они пришли ко мне заниматься фрисби. Никто не верил, что у нас что-то получится, но это было очень круто и очень красиво. Вот, у нас было два летающих хаски у нас было. Вот сейчас вот у нас буквально там полторы недели назад у нас проходили соревнования в Кривом Роге по дохпулеру. И у нас была категория из 5 хасок, которые участвовали в дохпулере. Лер, а вот как часто ты выгуливаешь свою собаку? Вранці та ввечері. Но иногда, когда получается у меня нет времени, то утром не получается. Ну, тобто, кожного дня, але ж все ж таки один раз вигулюєш. А от я знаю, що в Європі є така штука, що господар повинен прибрати за собою. Ну, ось різні продукти життєдіяльності тварини. А чи робиш ти так? Ні. Тільки чесно? Ні. Ну, а що ти думаєш про це? Я гадаю, це було б дуже корисно, якби всі так робили. Я вважаю, що, ну, як би, продукти життєдіяльності, да? Ну, так. Вони, як би... Землі этот. Органічні, так? Да, органічні, вот. Ну, але ж все-таки, дивись, хтось іде, пропустимо, по доріжці і бац. Ні, ну, якщо, наприклад, где-то в парку зроблено, там, де чисто должно бути такое, то, конечно же, треба убирати, вот. А якщо, наприклад, у себе во дворі, то можна не убирати. Угу. Ну, зрозуміло. А, тобто ти вигулюєш своїх тварин у себе в дворі, так? Ні, я вихожу з ними в парк. Угу. У мене парк рядом. Все, тепер ми знаємо, хто винуватий у всіх проблемах парку. Валентино, а... Я теж хочу відповісти на цей питання. Я ж хочу вам це запитати. Що ви робите в цій ситуації? Я взагалі сторонник, щоб за собаками вибирали завжди. Мы лично всегда убираем и подаем пример окружающим. Очень часто ловишь на себе изумленные взгляды. Как это? Что вы делаете? Мне говорят. Я говорю, как убираю за собакой. Если говорить о том, во что мы убираем, как кошули наших собак, то лучше, конечно, позаботиться о биоразлагаемых пакетах или бумажных пакетах. Вот сейчас мы сотрудничаем с одной компанией, которая производит такие биоразлагаемые пакеты, которые разлагаются полностью в течение 3 лет.
Ну, це дуже круто, тому що, я гадаю, в Кривому Розі дуже багато людей, у яких є домашні улюбленці, собаки особливо. Так, я гадаю, що тут не можна ще казати щось погане на господарів, тому що у нас в Кривому Розі немає навіть інфраструктури, так, ось, якихось пакетиків, навіть поліетиленових. Да, а вот... закон є, а на самом деле нічого не зроблено для того, щоб ми його виконували. А от чи можете порадити ви всім, чи можна в Кривому Розі десь знайти такі пакетики? А в продаже даже не знаю, если именно біорозлагаемое, но заказать в интернете, конечно, можно. Можливо, так. Так. Лер, чи зробила ти якісь висновки для себе щодо дресирувань? Та, можливо, зміниш свою позицію щодо пакетиків? Определенно, да. Ну, я поняла, що нужно більше времени проводить зі своєю собакою, так як собака – це самый главный друг человека, преданный друг. Да. И мне нужно побольше дрессировать, чтобы она знала мне команды, чтобы у меня был умненький. Вот. И по поводу биопакетиков, ну, к этому нужно еще привыкнуть. Ну, да. Що ж, дякую вам за наш ефір, за те, що до нас завітали. Мені було дуже приємно та цікаво, тому що ще й у нас такий гость сьогодні незвичайний, це було дуже круто. Дякую вам. Тіса, тобі теж дякую. Тіс. Голос. Голос. Молодець, хорошо. Як ми сьогодні зрозуміли, для гарного результату від дресирування потрібно прикласти немало зусиль. Але потрібно розуміти, що тварини відчувають та відзеркалюють усі наші емоції – напруження, страх, радість через дратування. Тож щирість – головний ключ до взаєморозуміння. Концентруйте увагу на головному. І тоді матимете найкращого друга по життю. Це була програма «Next». Побачимось рівно через тиждень. Тіса. Дай п'ять. Дай п'ять.